Тернопільські волонтери почали самостійно заробляти кошти для АТО. Спершу вишивками, тепер пряниками. Приєднатися до розпису великодніх пряників закликає тернополян волонтерка Лілія Мусіхіна. Зараз у нас ми так почали розпрацьовувати нову тему. Справа в тому, що йде Великдень. І так чи інакше, ми всі з вами купуємо подарунки своїм близьким. І пекти паски. Ну, по-перше, кожна майже господиня, яка себе поважає, пече паски. І прийшла мені в голову ідея попробувати напекти пряники, розписати їх і спробувати продати. Перші, хто відгукнувся, взагалі єдині, хто відгукнувся і допоміг нам саме з випіканням, тому що об'єм нашої першої партії був 1050 штук, це не так вже й мало, повірте, а для коли розписуєш, це відчуваєш кожен пряник, як це багато. Це була пекарня кондитерська на Чолдаєва. Хочу подякувати обом Світланам, без них би нічого не вдалося, або воно було б набагато гірше. І вчора ми цілий день, не розгинаючи спин, розписали 300 штук і відразу ж їх передали для реалізації в українській діаспорі в місті Бреша в Італії. Ну, дівчата втішилися, тобто вони зраділи, їм сподобалося. На сьогоднішній день у нас вже є замовлення на Португалію. І сподіваємося, найголовніше – це все-таки на нашого тернопільського покупця. І хочу звернути вашу увагу, просто всіх тернополян, що в неділю біля деяких церков в центрі міста, а також на БАМі, будуть стояти наші волонтери в форманих фартушках з посвідченнями і будуть продавати наші пряники. Пряники в кожен в індивідуальній упаковці, тобто вони там, ніяка пилюка на них падати не буде. Сподіваємось, що ви зрозумієте, наскільки це важливо, і замість шоколадок, замість там інших солодощів, які ви будете купувати тим людям, до яких, дітям тих людей, до яких ви йдете в гості, ви купите наші пряники. Зробите людям приємно, а нашій армії корисний.